Понад 100 гривень за кілограм. В Україні стрімко дорожчає часник. Якщо зараз овоч на ринку коштує 60-70 гривень, то взимку його ціна може зрости вдвічі, прогнозують економісти. А все через поганий врожай. Фермери вже розпродали майже весь часник, який зібрали цього року. Тож нам варто очікувати ще й на його дефіцит. Багато людей вийшли з часникового бізнесу. Це перше. Друге, були заморозки в цьому році, і багато чеснику вимерзло. Так? Потім прийшла суха весна, висох чесник, так? І великі були втрати, да, на цьому ринку. Якщо в Україну не зайде китайський чесник, то дефіцит українського чеснику буде. Буде, і ціна дійде там і до 140, і до 150 гривень за кілограм. Пане Олександре, у нас такі гарні землі, ми вирощуємо багато овочів, фруктів, але з часником не вдалося, як бачимо, погода. Що скажете про Дніпро, Дніпропетровщину? Вирощуємо часник тут? Ну, якщо брати конкретно часник, його завжди вирощували мало в Україні. Мало. Мало. І завжди гегемон на ціні на часник задавав Китай. Це він світовий лідер у вирощуванні чесника, і він завжди найбільше експортує. Тобто неважливо, скільки ми його виростемо, нам завжди заходив чесник на експорт. Правильно, пане Михайло, я розумію, так? Кожний рік. У нас чеснок місцевого производства, місцева продукція, в принципі, закінчувався на ринку десь в октябрі-ноябрі місяці. Да. С ноября месяца у нас на рынке присутствовал в основном китайский чеснок. Ну, то есть, это вы... здесь... Он кращий? Нет, он по вкусовым, по остальным качествам он не лучший. Лучший наш родной. Но ситуация в чем? Во-первых, сложности с выращиванием, скажем так, не всегда прогнозируемая урожайность. Раз. Такая чувствительность к погодным условиям. Второе. У нас чеснок как бы не очень умеют хранить. И поэтому его и не производят много, потому что зиму... Нема куди он... есть сховищ, сховищ нема. И там своеобразная технология хранения чеснока, поэтому это очень сложный процесс для нас. И дешевше закупить, он невыгоден. Правильно? Да. Нам дешевле завести, тем более, что китайский он как бы по цене... Пан Олександр не згодний, я бачу, так? Тут нельзя сказать, что нам не невыгодный. Але це культура, вона дворічна. Щоб отримати урожай чеснику, на цей урожай треба 2 роки працювати. Mm-hmm. Перший рік ви посієте воздушку, тільки зубочок візьмете, тоді зубочок садите на зиму і отримаєте. Тобто за цей урожай треба 2 роки на цей урожай працювати. Це досить затратна культура. І мало хто, і це ж 2 роки тобі повинна погода допомагати цьому. Mm. Великий, дуже великий ризик. Тобто все ж дешевше, легше нам завести часник з-за кордону. Ну, на сьогодні виходить, що так, на сьогодні, так?